партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас в ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Руслана Гриньом. 20 квітня 1841 року вперше в історії світової літератури опублікували детективне оповідання Едгара Алана По. А у 1935 році завдяки американському журналісту Ворену Хілу на американському радіо з'явився перший в світі музичний хіт-парад. Які відкриття принесе 20 квітня цього року, покаже історія, а от якою буде погода цього дня, дізнаємось вже за мить. Привіт, мене звати Катя, і я хочу прочитати вам прогноз погоди на 20 квітня. По області 20 квітня очікуємо мінливу хмарність. Вночі без опадів, а вдень місцями кричасні дощі та навіть грози. Вночі температура 5-10 градусів тепла, вдень 18-23 тепла. По місту 20 квітня буде мінлива хмарність. Вночі без опадів, а вдень місцями короткочасні дощі та навіть грози. Вночі температура 5-7 градусів тепла, вдень 18-20 тепла. Біля тернопільських фонтанів по-особливому відчувається весна. Цією весною пропоную насолодитися і вам. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.